У Дніпрі маріупольці організували волонтерський хаб, де допомагають своїм землякам, які змогли вирватися з пекельного міста. Щодня тут працюють та сортують тонни одягу і харчів. І щодня до тисячі маріупольців приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. У кожного тут своя історія порятунку з Маріуполя. Держслужбовець. Ага, а ви? Складальник виробів з металопластику. Ага, а ви? Священник. Всі ці люди – маріупольці, які нині у волонтерському хабі Дніпра для таких же вимушених переселенців розвантажують фуру з гуманітаркою, одягом, харчами та медикаментами. Цей пункт півтора тижні тому разом з іншими волонтерами та капеланами заснував 39-річний маріуполець Кирило Долімбаєв. Ще місяць тому чоловік мешкав біля розбомбленого рашистами драмтеатру та разом із родиною мусив тікати з окупованого міста. 20 метрів біля драмтеатру знаходиться квартира, де я мешкав. Ну, зараз невідомо, ціла або ні вона. Я б хотів, щоб моє помешкання було зруйновано, як би це не звучало, тому що я не хочу, щоб якісь там кадировці або росіяни там купалися в моїх речах, там, в моїх світлинах родини. З Кирилом вікна вперше познайомилися у вільному Маріуполі ще торік у серпні. Напередодні 30-ї річниці Незалежності він розповідав, як став патріотом. Коли почалася Революція Гідності, ну, до неї там, мені було все одно, там, що там прапор український, герб, там, гімн. І коли є якась загроза свободі, ну, не державності, а свободі, тоді ми всі об'єднуємося. Та тепер, каже, боротьба триває не тільки за свободу, а й виживання нації. Зараз коїться саме геноцид українців по всій Україні, і в Маріуполі, зокрема. Росіяни гвалтують людей, росіяни вбивають дітей, вбивають вагітних жінок, як в драмтеатрі та пологовому будинку у центрі Маріуполя. Це саме геноцид. Вже від ранку у хабі, до створення якого долучився і Кирило, чимало його земляків. Пані Людмила прийшла по харчі для себе і чоловіка. Жінка розповідає, рашисти, які влаштували геноцид у Маріуполі, час від часу голодним та знесиленим людям теж роздавали гуманітарку, але вони не брали. Я бачила макарони, щось там, зущенка чи що там була, їм що там ще. Чоловік мене за руку схватив, сказав, я поперхнуся, якщо я їхнє щось, мене поперек горла стане. І ми не брали. У кожного з тих, хто прийшов по допомогу, свої моторошні спогади. Там трупи, там часті всього, ну, в общем, люди хоронять людей прямо десь во дворі. Наш дім, у мене є навіть фотографії, ми знайшли. Его просто нет. Весь спалений. Сиділи в підвалі. Коли почався в підвалі пожар, ми піднялися і біжали під обстрілом. Всім цим людям пощастило вирватися зі зруйнованого міста. Але за підрахунками військової адміністрації, у підвалах та укриттях Маріуполя залишаються ще щонайменше 100 тисяч мешканців. Чи не щодня ведуться перемовини про зелені коридори для евакуації людей. Але рашисти їх не дотримуються і прицільно стріляють у тих, хто намагається втекти з пекла. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.